Охоронець одного з торговельних центрів у середмісті Хмельницького розчищає перед входом сніг. Як тільки падає сніг, то виходимо начало чи часу, виходимо 3 до утра, щоб люди йшли на ринок і все нормально. Щоб тротуар був чистий. Ну тут люди все рівня поток, трошки приминаються. Двірник обласної бібліотеки для юнацтва Олександр Ягронюк почав прибирати сніг навколо будівлі, каже, о 7 ранку. Перш за все, щоб люди не падали. Безпека руху. Посипаємо, прочищаємо. Буває таке, що обійшов територію, поки вернувся, вже впало сьогодні, то по 2-3 рази одне і те ж місце треба було вбирати. З листопада до середини січня працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста склали у Хмельницькому 83 протоколи. І це в 4 рази більше, ніж позаторік, розповіла заступниця начальника управління Наталя Фурман. За її словами, їхня кількість залежить від того, наскільки сніжна зима. Відповідно до вимог прав благоустрою Хмельницької міської територіальної громади, всі підприємства, установи, організації зобов'язані здійснювати прибирання прилеглої території. Прилегла територія – це територія в межах приміщення і територія до дороги з усіма елементами благоустрою. Складаються протоколи за неналежне утримання прилеглої території відповідно до статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, каже Наталя Фурман. І передаються до розгляду та прийняття рішення адміністративною комісією. От вже адміністративна комісія виносить постанови відповідно до перегляду і виносить штрафні санкції. Вони можуть бути від 850 до 1700. Це юридичні особи, від 340 до 1360 – це громадяни. За 8 працівниками відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста закріплені дільниці у різних мікрорайонах міста, каже головна спеціалістка управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Лілія Габлюк. І ми обстежуємо свої дільниці щодо стану благоустрою. Зараз зимовий період, звісно, що ми дивимося, як розчищаються тротуари, як прилеглі території утримують наше підприємство. Ну, зараз в основному ми дивимося, щоб не було слизької, щоб обов'язково розчищався сніг. За словами Лілії Габлюк, підприємці-переселенці не були знайомі з правилами благоустрою Хмельницької громади. Деяких дивують такі правила, бо нам розказують, а це ж міська територія, хіба ж ми маємо її прибирати. То ми роз'яснюємо і даємо якісь терміни, щоб вони виправлялися. Лілія Габлюк вказує приклади добре розчищеної прибудинкової території. Як все вичищено? Тротуар почищений майже на всю ширину. На край тротуару сніг, акуратно все, не слизько. І приклад, як не повинно бути. Я сходи в ненормальному стані, сходи мають бути очищені. Йду туди до власників спілкуватися. Після попередження і обіцянки все виправити – обстеження чергової прилеглої території. Ми бачимо, що зі сторони вулиці Соборної почищено гарно тротуар. А от зі сторони, тому що прилегла територія виходить на 2 вулиці, а зі сторони Проскурівського підпілля то є не виконано. Значить, це вже вважається порушенням і правила благоустрою не дотримані. Ну, має бути почищено все. Я говорила з власником зараз, протягом години вони мають розчистити. За словами Наталі Фурман, прилеглі території повинні розчищати від снігу як підприємства усіх форм власності, так і власники приватних будинків. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.